Зараз пропонуємо вашій увазі новинний блок Радіо Республіка Мрія. Українським центром оцінювання якості освіти оголошено результати зовнішнього оцінювання з математики, проведення якого відбулось 28 травня 2021 року. Зміст сертифікаційної роботи ЗНО був визначений на основі програми зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Тест математики профільного рівня містив 34 завдання, за правильне виконання яких учасник мав можливість отримати 67 тестових балів. Тестові роботи всіх учасників тестування розпізнані, ідентифіковані та перевірені. Результати тестування розміщуються на інформаційних сторінках абітурієнтів. Пороговий бал тесту зовнішнього оцінювання з математики не змогли подолати 31% вступників до закладів вищої освіти. Це означає, що учасники тестування, результат яких є нижчим за 10 балів, не матимуть можливості використати результат цього тесту для вступу до вишу. Результати ЗНО з математики виглядають плачевними з урахуванням того, що навчальний рік 2021 був оголошений роком математики, зазначає в своєму матеріалі видання «Страна.UA». Вчителі математики як ніби спеціально погано вчать, але ось на додаткових платних заняттях викладаються наповну. Варто було б прив'язати результати ЗНО до премії вчителів. А у кого результати погані, нехай влітку займаються з дітьми замість двомісячної відпустки. Особливо дивує, коли в класі по 4-7 дітей, а їх вчать на 4-6 балів. Пише в профільній фейсбук-групі представниця батьківської громадськості. На що вчителі відповідають? Спочатку батьки купують дітям готові рішебники, звідки можна просто переписати вже виконані домашні завдання. Кажуть, що, мовляв, математика з фізикою не дуже то й потрібні. Краще англійську вчити, а коли бачать провальні результати, дивуються. Звертаємо увагу, у випадку сумнівів щодо об'єктивності визначених результатів, учасник тестування має право подати апеляційну заяву. Розпочався другий всеукраїнський конкурс «Директор 2021. Найкраща практика» для керівників закладів загальної середньої та дошкільної освіти, організований партнерами Державної служби якості освіти України цифровим видавництвом. Для участі потрібно зареєструватися на вебсайті. Заявки на конкурс роботи приймаються з 1 червня до 1 жовтня 2021 року. Цьогорічна тема конкурсу – успішний досвід реалізації управлінських процесів, зокрема щодо стратегії та системи планування діяльності закладу, моніторинг виконання поставлених цілей і завдань, формування відносин довіри, прозорості, дотримання етичних норм, ефективності кадрової політики та забезпечення можливостей для професійного розвитку педагогічних працівників, а також організація освітнього процесу на засадах людиноцентризму, прийняття управлінських рішень на основі конструктивної співпраці учасників освітнього процесу, взаємодії закладу освіти з місцевою громадою. Про це повідомляє сайт Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. За словами синоптиків, спека в Україні поки відступати не планує. 23 червня в більшості областей очікується протягом дня 30-35 градусів. За такої синоптичної ситуації можливі пилові бурі не тільки в південних областях, а й на півночі України. Також синоптики попереджають, що така спека триватиме до кінця тижня і тільки в неділю стовпчики термометрів опустяться до 27-29 градусів.